Поговорити із Ральфом Фюксом. Він один із засновників Берлінського центру ліберального модерну. Громадський діяч, що очолив групу інтелектуалів, які на початку травня надіслали відкритий лист до канцлера Німеччини Олафа Шольца із закликом надати Україні якомога швидше зброю, а включно із важкою наступальною, адже напад Росії на Україну вважають нападом на європейський світоустрій. Під цим листом підписалися 57 громадських діячів, які хоч і не політики, але є дуже впливовими людьми в політикумі. Ну і зараз Ральф Фюкс разом із німецькою делегацією в Харкові і прямо звідти на прямому зв'язку із нами. Ральф Фюкс, німецький громадський діяч, співзасновник Берлінського центру ліберального модерну. Ральфе, здравствуйте. Ви зараз... у нас є перекладач, окей. Ви зараз в Харкові. Розповідайте, що бачили, з ким ви зустрічалися, та і на яке враження на вас справила українська освітня столиця? Може мені треба почати від Києва, від політичної столиці, де ми почали нашу мандрівку вчора. Ми мали зустріч із віцепрем'єром, заступником міністра оборони, деякими депутатами, були політичні розмови. І також нічний потяг нас того самого дня відвіз до Харкова. І я відчув велику відмінність між Києвом, де життя, ну, як то кажуть, б'є через край, воно наближається до норми і дуже впевнено наближається. І воєнне місто Харків. І навіть у середмісті ви бачите дуже багато руйнацій. Ми завтра поїдемо на ту частину, що російська артилерія бомбардування розбили найбільше, найтяжче, щоб подивитися. Ми говорили заступником голови міськради і заступника голови адміністрації Харківської про розмір цих руїн. Одна третина, половина шкіл, половина дитячих садків, понад половина людей, що харків'ян залишили своє місто. І ми бачимо, що війна тяжко впливає на місто, на його життя. І ми бачимо, що промислові підприємства також мають припиняти роботу. Отже, це місто в екстрених умовах, місто в зоні біди, так мовити. І треба більше поширити інформацію, щоб тиснути на наші уряди, щоб вони своєю чергою поворушилися трохи і давали більше підтримки фінансової, економічної, звісно, але безперечної військової підтримки, тяжким озброєнням, тому що якщо ми не зупинимо воєнним чином агресора, то далі вже допомагати може бути нічому. Так, пане Ральфе, бачите, із таким важким і трагічним багажем ми хочемо долучитися до Союзу європейських країн. Скажіть, єдине, що нас трошки, ну так, змушує задуматися, це чи будуть Україні виставлені якісь додаткові умови? Якщо будуть, то що це може бути, на вашу думку? Я не думаю, що будуть якісь окремі умови для українців. Йдеться про звичайний масив європейського законодавства, кюкюмінітер, так званий. І ті умови, що виставляються кожному кандидатові, всякому, хто кандидує у членстві, тут не буде ані якихось дрючків колеса, але не буде і якихось пільг особливих. Я сподіваюся, що загаяння не буде, що кандидатський статус України здобуде під час цього саміту. Ми за це змагаємося, тому що ми Україну бачимо як основу Європейського Союзу, не як якусь додаткову навантажувальну річ, якусь тягаря
моря. А ми бачимо велику європейську мотивовану країну з освіченою людністю, з таким європейським духом, що інші країни Європи можуть тільки позаздрити цьому духові. Я думаю, що це кандидат дуже жвавий і дуже перспективний. Будь ласка, про постачання зброї в Україну, зокрема з Німеччини. Багато говориться про затягування або дається дуже маленькими партіями. От зараз заблокували постачання з Іспанії. А хто може повпливати на позицію пана Шольца? Ви, як люди, які громадяни, такими ломами, да, люди, лідерами громадської думки, політики інші, президент, виборці, хто може зрушити оцю стіну? І все ж таки, щоб ми отримали важку артилерію і Харків був в безпеці. Найперше, я хотів би сказати, що, безперечно, є різні думки в самому урядові. Коаліційні партнери канцлера Шольца, особливо зелені, мені здається, дуже схиляються до посилення військової підтримки в Україні. Далі точаться дебати в засобах масової інформації. Демократично громадська думка багато важить у демократичній країні. Ми маємо далі налягати і схиляти уряд до того, щоб вони давали рішучішу підтримку. При початку війни Німеччина зробила багато, зробила істотні речі. Перед війною там двопартійний такий був варіант ухвали, щоб наступальної зброї не давати. Тепер Німеччина від чого вона починала? Але все ж таки надавала на підтримку або збиралися щось постачати Україні. Але далі чогось завагався канцлер. Щось він якось відступився. І не тільки для Німеччини, але й для цілої Європи. Таких озброєнь із зоною такої великого враження, дальнобійної артилерії мається на увазі, не хотілося давати. Але тепер ми сподіваємося, що канцлер Шольц і пан Макрон, і прем'єр-міністр Італії, вони прийдуть до України і мають цілком виразно висловитися з приводу того, як вони збираються підтримувати Україну, щоб ця остання виграла цю війну. Треба поставити питання канцлерові Шольцу. Чи ви готові зробити все потрібне, щоб Україна перемогла в цій війні? Пане Ральфе, я, з вашого дозволу, хотіла поставити пану Шольцу ще одне запитання. Ну, якщо можете ви відповісти за пана Шольца, я була б рада почути цю відповідь. А скажіть, будь ласка, от пан Шольц сказав, що він збільшить видатки на німецьку армію до 100 мільярдів доларів, здається, чи євро, боюсь переплутати цифру. А кого в такому разі, збільшуючи видатки настільки, пан Шольц бачить ворогом? Of Chancellor. Та ясно, як Божий день, він дуже виразно це все висловив у своїй відомій промові 27 лютого, що ми маємо тепер визнати, що Росія це суперник, що це загроза, що це супротивник Європейського Союзу, і що наша традиційна політика заохочення Росії до діалогу, до спільної праці зазнала поразки. І тепер треба шукати нової політики, стримування і навіть відкидання. І я думаю, що дуже багато громадських діячів у Німеччині розуміють, що Україна – то бойовище нового конфлікту, де Україна б'ється за демократичну Європу,
а Росія виступає як авторитарний супротивник вільної демократичної Європи. Пане Ральфе, у нас є така традиція в Україні, коли чоловікам, які приходять свататися, іноді виносять гарбуза. У нас непередбачуваний президент Зеленський. Якщо раптом він винесе гарбуза пану Шольцу, прем'єру Італії, і Макрону, як ви гадаєте, які будуть дії цих трьох союзників європейських? Я думаю, що має бути дві вістки, що вийдуть із цієї дуже важливої зустрічі, що всі три свати, якщо хочете, маєте підтвердити, що Україні пропонують статус кандидата. І Україна має виконати все, що стосується до правовладдя, до незалежності суддівської влади, боротьби з корупцією. Ну, очевидні. А не реформи і зобов'язання, але це частина, половина вступу. Це робиться перед кандидатством, звичайно. Україна дуже багато вже зробила від 2014 року. Україна стала демократичніша, стала більше схожа на європейську Україну, справді. І я думаю, що вона заслуговує на членство в Європейському Союзі. А друга частина, важлива вістка, полягає в тому, що Європейський Союз сам готовий підтримати Україну, постачити Україну усім потрібним – зброєю, обладнанням військовим, щоб перемогти у війні. І щоб постійно одержувати зброю, боєприпаси, бо це війна на виснаження. Тут не йдеться про якийсь там раз надіслати якісь гаубиці, а потім ще танки. Ні, доведеться постачати безперервним потоком в Україну такою зброєю, щоб змінити, зламати оцей залізний потік російської агресії. Та нам теж дуже хочеться, щоб Україна нарешті уклала дуже міцний шлюб і прожила з цим партнером довгий шлях і довге життя. Довгі століття, сподіваємося. Дякуємо. Так, Ральф Фюкс, німецький громадський діяч, співзасновник Берлінського центру ліберального модерну, був з нами на зв'язку. Пане Ральфе, спасибі вам величезне за цю розмову. І за допомогу, і за те, що наважились приїхати в Харків. Ми знаємо, скільки листів, зокрема, до пана Шольца підписано було. Так, спасибі.